Зовні – усміхнений, світлий та життєрадісний. Всередині – хоробрий, мужній та незламний. Міцний, як Азовсталь. Саме там Дмитро Козацький з побратимами тримав оборону в оточенні та документував війну на фотоапарат. Його знімки показали всьому світу правду. Правду про пекло на землі. Я дуже тішився, що ці фотографії змогли викликати такий резонанс, і щоб про ситуацію нашу на Азовсталі говорив весь світ. Свою любов до фотографії Орест проявляв ще в дитинстві. Це не просто його захоплення, це його покликання. Відомий знімок, де він сфотографував сам себе під променями сонця, кожен сприйняв та відчув по-особливому. Це був шлях до другого бункера, там, де я фотографував саме поранених. І я декілька разів туди проходив через цей підвал і побачив цей красивий промінь світла. Я спочатку на iPhone його спробував сфотографувати, там подивитися, як воно виглядає. Потім вже коли йшов з камерою, думаю, ну тепер треба зробити прям гарну фотографію. І вона така доволі символічна вийшла. Ну, я в неї насправді вкладав якийсь певний символізм. Розуміння того, що на тебе чекають вдома, і підтримка побратимів. Ось, що допомагало бійцям у стінах заводу, який безупинно та нещадно обстрілювали окупанти. У нас не було інакшого вибору, як не триматися, тому що ми були в повному оточенні. Якщо ти не тримаєшся, то ти просто помираєш, або тебе там забирають в полон в гіршому випадку. Психологічно легше триматися, розуміючи, що тебе чекають вдома, що твої всі близькі, слава Богу, живі, і ти маєш до них повернутися. Побратими, які поруч були, ти завжди там, я завжди спілкувалася про щось, там якось старалися підтримувати одне одного. Після пережитого на Азовсталі боєць перебував у російському полоні протягом 4 місяців і, врешті-решт, на щастя, повернувся додому. Полон – це більше про очікування, очікування обміну, очікування, коли вже нарешті повернешся додому. І це, скажімо так, не свобода. В тебе немає, скажімо так, свободи пересування, свободи вибору. І це теж тяжко для мене, як для українця, як для представника вільної нації. Родина Дмитра невтомно чекала на свого героя і робила усе можливе, щоб їхня зустріч на рідній землі відбулась якнайшвидше. Я пам'ятаю, як ми тільки перейшли через кордон, то мені дали телефон, і я завжди люблю розігрувати там маму, якісь там сюрпризи ми її сестрою влаштовували. Я позвонив і сказав таким грубим голосом: «Алло, добрий день, Ірина Іванівна, у вас там скоро день народження». Вона така: «Да, це хто?» Я їй сказав, що мама, я вдома нарешті, я в Україні, і вона розплакалася. Вона якраз була, вона провідник у мене в потязі, вона працювала на евакуаційних рейсах, і вона якраз була в потязі, і вона потім розповідала, що її всі пасажири вітали у вагоні, обіймали. «Я хотів додати собі ще чогось українського», – так відповів Орест на запитання про походження свого позивного. І його відповідь повністю описує цю людину та усіх військових, які самовіддано та безстрашно захищають кордони нашої держави і кожного українця. Дякуємо вам. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.